Герой нашого наступного сюжету керує будівництвом житлового комплексу просто з позицій. Військовослужбовець з 10-річним стажем впевнений, що тим, хто на фронті, дуже важливо, бодай трохи, час від часу, відволікатися від війни. Аби не втратити себе, він відбудовує країну, як каже сам, робимо те, що можемо, там, де можемо, з тим, що маємо. І в його випадку це виходить чимало. Попри службу, він знаходить час на бізнес та втілення мрій. Павло Долинський реалізує проєкт з будівництва житлового комплексу комфорт-класу у столиці. Для учасників бойових дій, ветеранів, військових та їхніх родин будуть знижки. У нас дуже багато хлопців серед учасників бойових дій. І дипломати є, і бізнесмени є. І якщо там людина, наприклад, приїжджає в Київ там на 10 місяців, щоб зробити проєкт, без проблем будуть надавати знижки, бо це комбатими. Павло Долинський – активний учасник Революції Гідності. Разом з побратимами по Євромайдану чоловік боровся з системою, будував барикади і носив шини. Зброю до рук вперше взяв у 2014 році. Перші поїздки вже на схід, це після Майдану. І добровольче формування, вже добровольчий український корпус. Ми приймали участь разом з Збройними силами України в зачистці, штурмах, відвоюванні української території. Чоловік брав участь у боях за Мар'їнку, Піски, Савур-Могилу, а пізніше боронив Донецький аеропорт. Там разом з побратимами потрапив у засідку і отримав поранення. Декілька наших хлопців було вбито. Я на полі бою залишився сам і виходив вже на пострільних ногах. З постійною спиною походив, підстрілюючись до наших побратимів. Після повернення до цивільного життя почав боротися за права добровольців, побратимів-ветеранів, а пізніше вирішив створити власну справу. Основою для ідеї став, в принципі, пошук чогось стабільного в цьому досить нестабільному світі. На той момент наша сім'я, скажімо так, достався клаптик землі. Ось і зі старими хатинками, старими якимись будовами, ми, в принципі, думали, як можливо там, де ти є, з тим, що в тебе є, якось зробити щось цікаве. Так виникла ідея побудувати житловий комплекс. Разом з родиною придумали план, створили ескізи, знайшли кошти, і коли нарешті почали будівництво, Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Здивуванням це не було для мене, бо трошки знаємо історію. І розраховували десь за півроку, ми розуміли, що воно таке буде. Ми з побратимами, як плюс-мінус, були там готові. Спершу Павло вивіз родину у безпечне місце і, залишивши будівництво, мрії та плани на майбутнє, взяв до рук зброю вдруге. Далі був Ірпінь, Буча, тобто Київська область. Після того, як вони відійшли, нас перенаправили, відкомендували в Миколаїв. Потім Херсонська область. Попри активну участь у боях, чоловік вирішив продовжувати будівництво. Якщо ти повністю поринаєш процес війни, потім звідти дуже важко психологічно вийти. І кожен, я знаю по своїм побратимам, кожен шукає якісь моменти, щоб хоча б там 5 хвилин на день, 10 хвилин на день, щоб відійти від цієї теми і якось по-іншому подивитись на світ. Павло подався на грант від Українського ветеранського фонду, отримав фінансову підтримку і просто з позицій керує будівництвом. Коли повертається, перевіряє, чи виконані роботи, і долучається сам. Там вільний якийсь час-два, і я там домовлявся з людьми в Києві, щоб там наняти бригаду якусь, щоб там на камерах поспостерігати, що вони роблять, як вони роблять, чи правильно вони роблять, як вони роблять фасад, як вони там копають траншеї, чи правильно вони ставлять там водопровід, водовідвід. Вже в кінці цього року будуть готові перші будинки для довгострокової здачі в оренду. А тим часом Павло Долинський працює над ідеями нових проєктів для розбудови країни, продовжує виборювати перемогу і допомагати побратимам.